За три тижні війни, за наше життя, за нашу свободу, ми переконались у тому, що відчували раніше, і що ви, напевно, поки що не всі помічаєте, але ви ніби знов за стіною. Так, не берлінською, але посеред Європи, між свободою і неволею. І стіна ця міцніше з кожною бомбою, яка падає на нашу землю, на Україну. З кожним рішенням, яке не приймається заради миру, не приймається. Колишній актор, президент Сполучених Штатів Америки Рональд Рейган сказав одного разу в Берліні: «Зруйнуйте цю стіну». Я хочу сказати тепер вам, канцлере Шольц, зруйнуйте цю стіну. Дайте Німеччині лідерство, якого ви заслуговуєте, і чим ваші нащадки будуть тільки пишатись. Підтримайте нас, підтримайте мир, підтримайте кожного українця. Зупиніть війну, допоможіть нам її зупинити. Слава Україні!